Статистика інфікування COVID-19 в Україні невпинно зростає, і переважна більшість медичних закладів не забезпечена всім необхідним для лікування ускладнень від коронавірусної хвороби. Закарпатська область не виняток. Тут у декотрих медзакладах категорично не вистачає апаратів ШВЛ. Днями ж краєн стурбувала новина про розподіл коштів обласного бюджету, а саме те, що 12 мільйонів гривень планують спрямувати на закупівлю 6 апаратів штучної вентиляції легень. Собівартість одного – 2 мільйони. Коли за ці ж гроші можна придбати 16 таких апаратів по 750 тисяч гривень кожен і забезпечити обласні та районні лікарні вкрай необхідним обладнанням. Я думаю, лучше менше, но хорошого класу, вищого, тому що середній він так, і є, і нету, а вищий все-таки хоч якась гарантія. Ну, я думаю, так, щоб більше людей могли врятувати, щоб ситуація всяка може бути, як вон в Італії і везде. Лучше більше людей врятувати, ніж люди будуть помирати. Та я думаю, що коли буде спалах, то вони мало там чим поможуть. 12 апаратів – то мало, все одно. Я не медик, не дуже розумію, але мені здається, що більше, чим більше, тим. Ну, не знаю, може бути, качественніше, краще. Я не можу вам сказати, я не медик. Варто додати, що строк поставки цих 6 апаратів, як вказує виробник, до 90 днів. Тож за 1 чи 3 місяці область отримала б ШВЛ. Невідомо, та це однаково пізно, враховуючи епідситуацію в краї. Розумієте, краще вчасно, тому що через місяць вони на даний момент, можливо, вже не будуть потрібні. А влада могла подумати ще раніше, що треба забезпечити лікарні усім необхідним. Та краще, щоб, я так думаю, було середнього класу, щоб вже могли спасати людей. Обурені мукачівці і тим, що в такий нелегкий час багато хто намагається підзаробити та нажитися на біді, як би це цинічно не звучало. На зеленому базарі жіночка стоїть, торгує масками. А зайдіть в аптеку, масок не є. Вона стоїть, торгує масками одноразовими. Зараз, в даний час, на такому заробляти. Я думаю, це абсурд взагалі якийсь. В аптеках приходиш, і ліки зразу подорожали. Но влада могла б і за тим трошки дивитися. І знов до теми закупівлі обладнання. Цікаво, хто ж нестиме відповідальність, якщо через нестачу ШВЛ перед медиками постане вибір, якого пацієнта підключати до апарату, а якого ні. Тим самим прирікши останнього на смерть, як було кілька років тому при епідемії свинячого грипу. Хто в цьому буде винен, хто відповідатиме за це? Адже людське життя – це найвища цінність. І питання його збереження і порятунку має бути пріоритетним у діяльності всіх рівнів влади, в тому числі і обласної.